вас, друзі! Сьогодні ми даємо старт корисній рубриці «Речі до речі», в якій порушуватимемо різні питання з різних галузей. Що цікаво зготувати? Куди сходити ввечері? Чи як обрати подарунок? Зацікавило? Отож, залишайтесь з нами, про це і більше ви дізнаєтесь згодом. Час невплинно біжить, і актуальним стає питання випускних. Адже кожен з нас хоча б раз у житті стикався з цією подією. І немає значення, чи це був ваш випускний, випускний вашої доньки або, можливо, сусідки. Все одно ця тема на слуху кожного року. І це стосується не тільки дівчат. Звичайно, у них все значно складніше, і саме про них ми поговоримо в цьому випуску. Але і хлопців також. Адже існує думка, що саме чоловіки можуть неупереджено оцінити та дати корисну пораду. Але чи варто витрачати стільки часу та грошей задля одного вечора? Що ж про це думають мешканці нашого міста? Давайте дізнаємось. Коли у мене був випускний, хотілося бути найгарнішою, найкращою, потратилось багато грошей. Зараз пройшов майже рік, я розумію, що ці трати взагалі ні до чого. Це плаття висить в шкафу, воно так і буде висіти, і ну, нікому ти нічого не доказав. Це не виправдані трати. То, як на мене, то трати виправдані. Один раз за життя можна собі дозволити плаття, дороге плаття, і щоб всі побачили, яка я у мами принцеса. Випускний раз в житті, і це така загальна фраза, але він дійсно раз в житті, можна собі дозволити це. Мама з татом платять. Що відмічати треба. Але варто тратити стільки коштів на ці випускні? Не обов'язково, певно, що ні. Це марна трата грошей на це. Можна акуратно зробити все. Я вважаю, що це надто лишні витрати, що взагалі можна оці кошти спрямувати на якусь благодійність, і це буде вважатися набагато краще, ніж оці витрати на сукні, на випускний, на харчування. Можна якесь просто організувати з меншими затратами на природі, і я думаю, що це більше буде, залишиться більше спогадів, ніж просто феєрично в ресторані. Та все ж, якщо ви вирішили виглядати на всі 100, тоді послухайте наші поради, як зробити все найкраще. Отож, перш ніж починати, слід визначитись з бюджетом. З власного досвіду скажу, що це не дешево. Та все ж, завжди можна знайти варіанти, які підійдуть саме вам. Маєте хист до творчості, зробіть щось самі. Чому б не спробувати повторити макіяж або зачіску з того відео, яке ви бачили вчора? Ніхто не гарантує, що у вас вийде з першого разу. Та все ж після деяких спроб ви досягнете успіху. І пам'ятайте, на випускним все має бути добре закріпленим та стійким. Зверніться за порадою до друзів. У когось подруга візажист, хтось має знайому кравчиню. Це допоможе вам скласти свій план дій. Обирайте те, що пасує вам, а не те, що модно, адже навіть проста сукня та макіяж зможуть доповнити вашу чарівність. Довершеність в деталях, не скупіться на аксесуари, адже навіть маленька шпилька може додати вашому образу родзинки. Сьогодні ми створимо свій неповторний образ за допомогою професіоналів своєї справи, послугами якими ви також можете скористатись. Отож, чари починаються! Шукаючи щось особливе, я переміряла велику кількість суконь і зрозуміла, що варіантів настільки багато, що іноді не знаєш, чого брати. Тому до списку порад додам ще одну. Обов'язково на примірку беріть когось з друзів або родичів, щоб вони теж могли висловити свою думку щодо вашого вигляду. Салон весільної та вечірньої моди «Ваніль» пропонує вам великий асортимент суконь на будь-який смак. Майстрині салону стверджують, що можуть догодити будь-якій вибагливій красуні та створити неперевершене вбрання. Якщо ви не можете знайти те, що потрібно, створіть щось своє. Творчий колектив салону «Ваніль» із задоволенням порадить те, що модно і актуально саме в цьому сезоні та саме для вас. Після вибору сукні можна думати про макіяж та зачіску. Обираючи зачіску, слід орієнтуватись на овал вашого обличчя, силует та виріс вашої сукні. Адже вдало підібрана зачіска може навіть візуально зробити вас вищою. При виборі макіяжу, перш за все, звертайте увагу на світлотип вашої шкіри. Ну і, звичайно, на колір та стиль вашої сукні. Бо іноді випадково можна додати собі кілька зайвих років. Зробити все правильно та якісно, досконалити вашу красу, вам допоможуть професіонали салону краси «Арс».
ну, мода дуже різноманітна, і тому кожна жінка може обрати собі зачіску на любий смак. І особливо, якщо волосся доглянути, красиве, здорове, розкішне, зачіска в будь-якому стилі буде виглядати чудово. Це може бути чи хвіст, чи гулька, чи просто зібраний пучок, чи об'ємні локони, хвилі. В основному це повинен бути догляд в першу чергу. Завжди здоров'я було в моді, і з кожним роком природність все більше переважає. Ось тому не варто якось заглиблюватися і створювати якісь надмакіяжі, а чим природніше, тим красивіше. А сьогодні мій образ ось такий. Підсумовуючи усе вище сказане, можу тільки додати фразу відомої Коко Шанель. Не буває некрасивих жінок, бувають тільки ліниві. Отож, пам'ятаємо, все в наших руках. Тетяна Колобов'юк, Андрій Шостакевич, телеканал «Вежа». У наступному випуску на вас чекає ще більше цікавої інформації та корисних порад. Ми розповімо про те, як обрати професію та знайти роботу, адже ця тема актуальна в будь-який період часу та для будь-кого. І не слід боятись змін, особливо, якщо вони на краще.